Сейчас я гляну. Ага, у вас что? Вырвали, я понял. У тебя что, батя? Что у тебя? У тебя що? У мене легке. На телефон керівника поліції міста Корохово надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що під час артилерійського обстрілу міста Красногорівка на власному подвір'ї отримала тілесні ушкодження літня жінка. Прийнято рішення керівником про висування в місто Красногорівку евакуаційної групи «Білий Янгол», де на місці була надана медична допомога. Переломана, да? Да. Зараз ми тут. А це давай, машину можна. Вот так, Віталіч, подержать. Тихо. Стоп. Ну так, ложите. Алло. Здравствуйте, говорите быстрее. Забрали уже старику. Садись, мать. Вот внизу еще одну. Вот. О, две. Опа! Все, бросай, Алина. Бросай. Где я нужен? Давай, проходи. Ты рядом, поддержка должна. Проходи сюда. Все, Виталич, едем. Кости целые, череп. А крови нету. Ложись, родная, ложись. А ну давай, бери на руки себе. Да, перелом травматический, предплечье, пальцы оторваны. Давай, два, три. Опа! Жінка евакуйована разом з чоловіком до Курахівської міської лікарні, де вже на місці була надана кваліфікована медична допомога. Наразі подружня пара перебуває у безпеці. На вулицях Новоолександрівки точаться важкі бої. Раніше аналітики Deep State повідомляли про повне захоплення села росіянами. Бійці 110-ї окремої механізованої бригади зазначили, що значну частину села окупанти все-таки захопили, але населений пункт досі перебуває під вогневим контролем Сил оборони України. Від початку доби окупанти там втратили 2 танки, 2 броньовані машини, 3 автомобілі і 1 гармату. Повідомив про це Генштаб у ранковому зведенні. Понад 100 боєзіткнень на фронті. Від початку доби ворог активізувався на Лиманському напрямку і тисне на Покровському, повідомляє Генштаб. На Покровському відтинку, зокрема, вже понад 3 десятки боїв, з десяток ще тривають. На Лиманському кількість атак збільшилась майже удвічі – 18 від початку доби. Там досі тривають бої. На Куп'янщині ворог 4 рази намагався прорвати оборону українських захисників. 6 штурмів відбулось на Краматорському напрямку. Турецький відтинок ворог атакував 7 разів, в Ремінській – тричі. Придністровський окупанти штурмували 4 рази і всі рази безуспішно. Технології допомагають українським бійцям опанувати найрізноманітнішу зброю – від стрілецької до систем протиповітряної оборони. І такі тренування значно дешевші, ніж навчання зі справжньою зброєю. Як наші бійці відточують майстерність на симуляторах, розкаже Віталій Залевський. Бере трошки вище його. Декілька пострілів і ворожа ціль збита. Так оборонець неба Юрій тренується на симуляторі американського кулемета «Браунінг». Саме такою зброєю він планує допомогти закрити небо над Україною. Задля цього тренується по 3 години на день. Очищаємо наше повітря від цієї літучої нечисті, всяких дронів, які несуть смерть нашим військовослужбовцям і мирним жителям. Потрібно зважати на жилі дома, щоб твоя робота була безпечною для мирних жителів і максимально ефективною, щоб та ціль, яка летить над тобою чи перед тобою, була збита. Браунінг уже показав свою ефективність у великій війні. З цього кулемета нашому війську декілька разів вдавалося збивати навіть крилаті ракети ворога. Також використовується враження наземних цілей. Не обов'язково він може використовуватися як на станку, він може вчіплятися на будь-який вид транспорту.
дуже ефективна штука в правильних руках. А це Павло. Нині він відпрацьовує по ворожих цілях із гранатомета. Проте займається і на інших тренажерах. Адже, каже, бійці мають вміти користуватися різними видами зброї. Окрім того, такі тренування значно дешевші, ніж навчання з реальною зброєю. Проте не менш ефективні. Бувають випадки, коли на позиціях є певне обладнання, але не всі військовослужбовці можуть ним скористатися, тому що немає навичок або немає вміння. З радянських часів ще всі знають, що один постріл ракета вартувала як одні «Жигулі». І тобто, наприклад, якщо на полігоні, щоб підготувати гранатометника, це він міг там вистріляти декілька машин. Ну, для бюджету країни, це ось, яка воює, це дуже непомірна втрата. Гранатомети, системи протиповітряної оборони, стрілецька зброя та багато іншого. Тут військові можуть вибрати різні тренажери. У центрі їх понад 30. Так бійці готуються до реальних бойових дій. Дмитро працює з протитанковими ракетними комплексами. Вирішив навчитися управляти джавеліном. Кожен військовий має бути професіоналом у своїй справі. Тим паче це його життя. Цей професіоналізм, всю сферу, яку він там опановує, це те, що складає його коефіцієнт корисних дій на полі бою. Всі тренажери українського виробництва. Їх виготовляють ще від 2019 року. Такі симулятори закупляють і різні військові частини для бійців. Наша мета – вплинути на процес тренування, який відбувається в Україні. Добавити більше діджиталізації, бо це дуже ефективно, це надає можливість генерувати будь-які певні сценарії бойових дій, можна відпрацьовувати якісь плани. Спеціальний центр схожий на віртуальний тир, де треба влучити у ціль лазерними променями. На таких тренажерах прийшли навчання понад 75 тисяч захисників і захисниць. Віталій Залевський та Олексій Тищенко, 5 канал. Морські безпілотники «Сі Бейбі» мінують маршрути російських кораблів. Це перша у світі успішна операція із дистанційного закладання мін. Після попередніх атак дронами росіяни побудували більші загородження на вході до порту Севастополя. І це майже унеможливило такі удари. Фахівці Служби безпеки України придумали альтернативу – закладати морські міни за допомогою безпілотників. «Сі Бейбі» заклали понад 15 підводних мін біля тимчасово окупованого Криму і вже підірвали 4 російські кораблі. Горіла військова частина. В кількох містах були потужні вибухи. Напередодні ввечері в окупованому Криму було дуже гучно. Зокрема, в Євпаторії і Вітиному. Там бачили багато карет швидкої. Що могло стати ціллю на загарбаному півострові, розкаже Ганна Рибалка. Кадри масштабного палаючого об'єкта мешканці окупованого Криму зафіксували близько 23-ї години. Моніторингові пабліки пишуть про пожежу, яку видно було з Євпаторії. Альона, окна позакривайте плотно! В мережі повідомляють, могла спалахнути військова частина у 40-му командно-вимірювальному комплексі окупантів, що у Вітиному. У напрямку цього населеного пункту їхали карети швидкої. Згодом в одному з кримських телеграм-каналів показали супутникові знімки, які підтверджують пожежу у Вітиному. Йдеться про два осередки займання. Речник Української добровольчої армії південного напрямку Сергій Братчук зауважив, що ця військова частина також відома як центр далекого космічного зв'язку. Ось інтаналітики з ресурсу «Кіберборошно» згодом припустили, що могло стати ціллю на цій локації. На території об'єкта у Вітиному був розташований щонайменше один комплекс РЕБ «Красуха». Він призначений для прикриття командних пунктів та інших важливих об'єктів. Системно вибуваються в Криму різні об'єкти, які відносяться до різних, скажімо так, структур російської армії. Передусім це ППО. Радіолокаційні станції. Тобто розчищається повітряний простір Криму для того, щоб далі перейти до другого етапу якоїсь операції, яка зараз отака от є протяжна в часі, яка зараз реалізовується. Повітряний простір він розчищається для ударів авіації, передусім. 23 червня російське так зване Міноборони звинуватило Україну в атаці 5 ракетами «Атакамс». Вибухи лунали в Севастополі. Там роботу ППО відпочивальники чули просто на березі моря. Про небезпеку окупаційна влада людей не попередила. Єдине, що можна порадити жителям окупованого Криму, це звертати на увагу на звернення української офіційної влади, законної влади, яка каже про те, що їм не варто знаходитися поблизу цих військових об'єктів Російської Федерації, які будуть так чи інакше наражатися на ці удари. Вчора історія довкола пляжу якраз про це свідчить, що
не варто розраховувати на звичайні попередження з боку окупаційної влади. Російські війська навмисне розміщують військову техніку в цивільних районах Криму від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це йдеться в останньому звіті Американського інституту вивчення війни. Путін та його гауляйтери на півострові безвідповідально заохочували російський туризм до окупованого Криму під час війни. Водночас окупанти, ймовірно, цілеспрямовано розміщують законні військові цілі поблизу цивільних районів у Криму, намагаючись стримати українські удари. Ганна Рибалка, 5 канал.